Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. У Херсоні вперше відбувся фестиваль «Натхнення». Учнівський конкурс фортепіанної музики зацікавив молодь не тільки обласного центру, а й районів. Побувала на ньому і наша Світлана Піцан. Двадцять юних музикантів демонструють свою майстерність гри на фортепіано. Особливість фестивалю «Натхнення» в тому, що для учасників цей інструмент не основний. Микита з 6 років грає на сопілці, а фортепіано зацікавився кілька років тому. Мені подобається просто грати, в мене немає улюбленого інструменту. Мені подобається мелодія, мені подобається підбирати мелодію. Мій найулюблений твір – це ті твори, які я написала сама. Сергій змалку вчиться грі на домрі. У майбутньому планує бути програмістом, а музикою займається для гарного настрою. Для мене музика – це відпочинок і заряд енергії для мозку. Фестиваль фортепіанної музики «Натхнення» проходить в Херсоні вперше. Учасників не оцінює журі. Це свято музики, і всі виконавці отримали призи. Це не зовсім традиційний конкурс, бо в ньому беруть участь діти, для яких фортепіано не є фаховим інструментом. Вони займаються на скрипці, вокалі, народних інструментах, але вони дуже талановиті. Вони мріють охопити все, що можливо. І сьогодні вони демонструють свої навички, які вони отримали при навчанні грі на фортепіано. У нас є тісна співпраця з нашими керівниками шкіли естетичного виховання, і вони мають цілковиту від нас підтримку. Чому? Вони генерують дуже цікаві ідеї. Вони проводять останнім часом, особливо школа мистецтва, варто сказати, багато цікавих конкурсів та фестивалів. Вони разом з тим беруть участь у грантових проєктах. Це не можна не підтримувати. А саме головне те, що наскільки в них вдається все ж таки залучати юнацьку молодь, дитячих дітей до розвитку, до естетичного розвитку. На фестиваль «Натхнення» приїхали музиканти зі Скадовська. Діти, які займаються музикою, це особливі діти, тому що музика – це дуже складний і красивий вид мистецтва. А коли вони займаються ще на двох музичних інструментах, це взагалі геніальні діти, тому таких дітей ми заохочуємо. Ми надаємо всі можливості, у нас індивідуальна програма навчання з такими дітьми, і коли вони досягають певних результатів, потрібно, щоб ми їх показали, і вони потім будуть просто вірити в себе, знати, що нічого неможливого для них в цьому житті немає. Музика допомагає у скрутних життєвих ситуаціях, переконана пані Олена. Сама вона з Горлівки. Завдяки музичній освіті швидко знайшла роботу на новому місці – у Скадовську. Я викладала в технікумі в Горлівці, да, історію, культурологію, але музична освіта – це перша освіта вища, тому я знайшла тут продовження цієї освіти через багато років, і були складені комфортні умови. Світлана Піцан, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Сьогодні, 14 березня, начальник головного управління ДФС у Херсонській області Ігор Клим проведе інтернет-конференцію щодо актуальних питань кампанії декларування. Цьогоріч податківці робитимуть ставку на орендодавців, які отримували доходи від здавання у найм земельних ділянок або паїв, житлової нерухомості, у тому числі на курортному збережжі, дачних будинків або від надання в оренду рухомого майна. Нюанси оподаткування цієї категорії платників будуть основними на інтернет-конференції, яку можна буде переглянути на сайті прес-клубу «Новий день». Спілкування триватиме з 11 до 12 години. Питання можна надсилати на електронну скриньку головного управління ДФС у Херсонській області або завчасно за телефонами відділу комунікації. Наші кореспонденти теж побувають на цій інтернет-конференції. Матеріал дивіться у вечірніх випусках «Таврійських новин». А на цьому наш випуск завершено, а ранок на Скіфі триває. Я з вами зустрінуся вже за 25 хвилин. До побачення.